Доброго дня. Це програма «Ваше право». Мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка. Сьогодні говорити будемо про реєстратори касових операцій. Нашими словами, про касові апарати, про обов'язковість встановлення з січня 2022 року касових апаратів та про те, яку нестимуть відповідальність за недотримання цього законодавства суб'єкти господарювання. Гостями нашої програми є наша експертка-адвокатка та керуючий партнер адвокатського об'єднання «Правова допомога номер 1» Алла Левчук-Микитюк та Олена Нікотіна, завідувач сектору інформаційної взаємодії Головного управління ДПС у Волинській області. Вітаю вас! Олена, давайте розпочнемо з того, що таке касовий апарат. Розкажіть декілька слів про обов'язковість встановлення касових апаратів. Ну і, звичайно, кому буде ця вимога обов'язковою? Дякую за запитання. Взагалі, реєстратор розрахункових операцій, або, як ви сказали, касовий апарат, це пристрій, який, відповідно, фіксує певну розрахункову операцію, яку ми здійснюємо при купівлі товару, надання послуг, робіт суб'єктами господарювання. Я хочу сказати, що альтернативою розрахункових реєстрів розрахункових операцій є програмний реєстратор розрахункових операцій, який так само, це є програма, яка виконує ті ж самі функції, що і касовий апарат. Досить часто суб'єкти господарювання задають питання щодо такого пристрою, як термінал. І я хочу наголосити на цьому для суб'єктів господарювання, що касовий апарат і термінал банку – це зовсім різні пристрої і зовсім різні функції цих апаратів. Наразі касовий апарат формує фіскальний чек, а термінал видає в банківській сфері, це називається сліп, це невеличкий паперовий документ, який ми отримуємо, коли ми розраховуємося, наприклад, платіжною карткою. Отже, хто повинен застосовувати реєстратор розрахункових операцій з 1 січня 2022 року? Це всі суб'єкти господарювання, які здійснюють відповідно господарську діяльність, крім першої групи спрощеної системи оподаткування. Але тут також є але – лише ті, які здійснюють готівкові розрахунки. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні спрощена система, бо найбільше дискусій виникає саме по суб'єктам господарювання, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, вже застосовує реєстратори розрахункових операцій з 1 січня 2021 року. Це суб'єкти господарювання, які здійснюють торгівлю складною побутовою технікою, яка підлягає гарантійному ремонту. Це лікарські засоби і засоби медичного призначення, а також платні медичні послуги. Ну і ювелірка. Все, що пов'язано з ювелірними виробами, дорогоцінними металами, камінням, все це також підпадає сьогодні під застосування реєстраторів розрахункових операцій. Так само обов'язкове застосування касових апаратів передбачено і тими суб'єктами на спрощеній системі, які перевищили обсяг доходів за рік 1 320 000 гривень. От така ситуація, яка є на сьогодні на ринку і в суб'єктів господарювання по застосуванню касової техніки. А хто такі ФОПи, які на спрощеній системі і першої групи? До прикладу, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло. Взагалі, фізичні особи-підприємці першої групи – це спрощена система оподаткування. Це ті суб'єкти, які мають вид діяльності здійснення торгівлі на ринках. Зрозуміло, що раніше, коли вводилась спрощена система оподаткування, це було досить активно, тому що ринки мали такі формати здійснення торгівлі через лотки, через пересувні, наприклад, якісь транспортні засоби, невеличкі кіоски, магазинчики. Зараз ринок набув трошечки іншого вигляду, і ми розуміємо, що більшість із них не здійснює діяльність в пріорі такого, як було передбачено раніше, здійснення торгівлі на ринках. Однак ми розглядаємо заяви суб'єктів господарювання і даємо їм можливість обрати першу групу. Це суб'єкти господарювання, які працюють самі на себе. Вони не можуть мати найманих осіб. Те, що вони здійснюють торгівлю на ринках –
Відповідно, в них є обмеження щодо видів діяльності, які заборонені на спрощеній системі, і сюди відносяться ті суб'єкти, які надають побутові послуги, перелік яких можна ознайомитись в податковому кодексі, їх дуже великий він, і називати його просто недоречно, кого це зацікавило, які побутові послуги можуть бути на першій групі, будь ласка, ознайомтеся з цим документом. Ну і також я розумію, що їхній дохід не має перевищувати 1 300 000, так? Це незначні доходи, які зараз наразі ця сума трошечки більша, ніж 1 000 000, це майже 3 мільйона гривень, 3 мільйона 2 тисячі гривень, якщо будемо говорити точніше. Тому що раніше визначалася, була стала сума обсягу доходів, зараз вона розраховується в залежності від встановлення мінімальної заробітної плати. І з 1 січня ці доходи трошечки виростуть, оскільки бюджетом передбачено мінімальна заробітна плата на 2022 рік 6500. Я дуже часто спостерігаю по телебаченню, що відбуваються пікети, так як скоро законопроект відповідно вступить у силу, і відповідно малий та середній бізнес вимагають відтермінування введення, обов'язковості встановлення касових апаратів. Скажіть, будь ласка, ось для середнього бізнесу, чи немає, скажімо, таких побоювань, що весь середній та малий бізнес піде у тінь? Ну, враховуючи аналітику, з якою ми знайомилися в засобах масової інформації, в нас ті, хто перебувають суб'єкти господарювання, здійснюють діяльність, навіть не суб'єкти, просто громадяни, які мають ознаки суб'єктів господарювання, але вони не зареєстровані, це і 30, і 40, і 35, тобто дуже багато є інформації з цього приводу. Враховуючи те, що на сьогодні ми працюємо із суб'єктами господарювання, які зареєстровані, перебувають на обліку в Державній податковій службі, застосування реєстраторів розрахункових операцій убезпечує і не тільки споживачів товарів, робіт і послуг, але і убезпечує самих суб'єктів господарювання. Тому що до них вже не буде претензії, коли ми приходимо, щось купляємо, і воно є неякісним, або ми приводимо його у відповідність неякісного продукту, ми приходимо і починаємо вимагати заміни. А видача фіскального чеку свідчить про те, що цей товар, внесений, номенклатура його в реєстратор розрахункових операцій, нам як споживачам надано фіскальний чек, і я можу відповідно як споживач контролювати те, що відбувається між мною і суб'єктом господарювання. Такі господарські операції, тому що більшість суб'єктів господарювання, та напевно всі, вони є транзитерами тих коштів, які я плачу за товари, роботи і послуги. Вони мені їх надають, я за це оплачую, і вони відповідно з цих доходів сплачують, зокрема, єдиний податок, якщо це на спрощеній системі. Тому сказати про те, що всі різко уйдуть в тінь, тут краще говорити, щоб були розроблені законопроекти, які би виводили навпаки тих громадян, які займаються, мають ознаки господарської діяльності, але не зареєстровані суб'єктами господарювання. Це більш реальніше, ніж те, що касовий апарат призведе до те, що суб'єкти господарювання підуть в тінь. Ті, що є на сьогодні і обліковуються. Алла, до вас буде питання. Отже, отримання фіскального чеку – це є підтвердження того, що була здійснена придбання послуги чи товару. Ви як адвокатка, для захисту прав ваших клієнтів, це є обов'язковий документ, який має бути, якщо ви звертаєтесь до суду? Ну, для захисту прав таких осіб, звичайно, це є основний доказ, який підтверджує факт отримання послуг чи придбання відповідного товару. І тому без нього в подальшому, ніяк. Тобто можна сказати, що навіть і для цього напрямку в сфері прав захисту споживачів це теж плюс. Так, однозначно, що це позитивний момент. І бачимо, що для наших,
послуг, які ми надаємо. Це теж позитивно, тому що це спрощує питання, коли людина до нас приходить за отриманням послуги. І перше, що ми питаємо, де докази? От він буде, не буде проблем. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи вплине це на ціноутворення товарів та послуг? Ну, дуже цікаве питання, тому що якщо дивитися з економічної точки зору, вартість товару, його собівартість і вартість на виході кінцевому споживачу не складається тільки з вартості касового апарату. Якщо ми говоримо про типовий касовий апарат, ви придбаваєте його раз і використовуєте 7, не менше 7 років, до 9 років виробник дає певні гарантії по використанню цього касового апарату. Тому сказати, що ціни різко виростуть із-за того, що суб'єкт господарювання придбав касовий апарат і заклав його у вартість своїх товарів, робіт, послуг, ну, це досить таке песимістичне, тому що в ціну товару закладається і транспортування, і якщо працюють наймані працівники, відповідна їхня заробітна плата і сплата податків, все це впливає на вартість товару. Тому однозначно говорити про те, що вартість касового апарату вплине на підвищення товарів, тут треба вже дивитися більш економічну сторону. До речі, як альтернатива є взагалі безкоштовний програмний реєстратор розрахункових операцій. Він нічого не вартує. Для його обслуговування не потрібно наймати сервісні служби, які працюють з типовими касовими апаратами і надають послуги по експлуатації. Тому я вважаю, що різке подорожчання товарів, яке буде пов'язано з реєстратором розрахункових операцій, ну, наразі це не є реальністю і є більше міфом. Питання щодо ресторанного бізнесу. Чи зможуть кафе, власники кафе, ресторанів купувати продукцію на ринках? Ну, тут питання стоїть не за тих громадян, які здійснюють торгівлю на ринках власно виробленою продукцією. Тут більше стоїть питання за купівлю так. І в оптових, будемо так говорити, оптових реалізаторів товарів і продукції. Ви, скоріш за все, маєте на увазі новий наказ, який був виданий щодо відображення товарних запасів суб'єктами господарювання. До речі, я вам хочу сказати, що ми, вся наша інформація, яку ми сьогодні озвучуємо, вона відповідно обертається навколо одного закону. Закон про застосування реєстраторів розрахункових операцій, 265 закон. Стаття 3 вже передбачала, пункт 12, передбачала відображення товарних запасів певними суб'єктами господарювання. І наказ, який був виданий Міністерством фінансів, він просто уточнює інформацію, яка вже була закладена в цьому законі. І, до речі, застосовувати і відображати придбання або вибуття товарних запасів повинні не всі суб'єкти господарювання, а лише ті, які здійснюють торгівлю складною побутовою технікою, медичного призначення, лікарські засоби і ювелірка. Ці повинні відображати в формі, яку можна вести або на паперових носіях, або в електронному вигляді. Ця форма затверджена наказом, і вони повинні вести отримання цих товарів, робіт і послуг. Але якщо вони використовують касовий апарат, то вибуття цих товарів відображати не потрібно. Тому тут стане питання в ресторанному господарстві. Ми розуміємо, що кухня завжди оформлялася на фізичних осіб-підприємців спрощеної системи, а бар, оскільки йде торгівля під акцизними товарами, і на спрощеній системі заборонено суб'єктам перебувати при торгівлі під акцизними товарами, були на загальній системі і використовували касовий апарат. То тепер, напевно, просто суб'єкти господарювання, які таким чином ділили свій бізнес між найманими працівниками у вигляді, які оформлялися суб'єктами господарювання, їм просто прийдеться через касовий апарат вносити ці товари, які будуть, чи готову продукцію, яку вони будуть видавати. Що таке фіскальний чек і яка інформація має міститися на ньому?
Фіскальний чек – це паперовий документ, який формується реєстратором розрахункових операцій. Всі ми відвідуємо магазини, отримуємо певні послуги, і там, де є реєстратор розрахункових операцій, нам видають відповідно фіскальний чек. Він його ще називають товарним чеком, але в законодавстві відповідно трактується як фіскальний чек. В ньому відображається основна інформація по, в кого я отримав послугу, скільки, чи я заплатив готівкою, чи я заплатив через термінал, що я придбав, в якій кількості, і формується відповідно фіскальний номер, який в подальшому дає мені можливість перевірити реальність проведення цієї операції і наданих мені продаж цих товарів через нашу ЄЧЕК. Така сервіс є на нашому сайті Державної податкової служби, і можна перевірити, чи дійсно ця інформація вся відображена, і відображений там зразу висвіжується чек, на якому зазначено, що я придбав і що я купив. То, відповідно, це є той документ, який, от, як було зазначено, використовується підтверджуючий документ про здійснення тої чи іншої операції. Алла, скажіть, будь ласка, відповідальність за невстановлення касових апаратів, у яких розмірах нестимуть відповідальність ті суб'єкти господарювання, які не зробили цього? І взагалі, чи несуть відповідальність, до прикладу, суб'єкти господарювання за неправильне внесення інформації, за якісь допущені помилки під час формування того ж самого фіскального чеку? Ну, хотілося б зазначити, що відповідно до статті 17 закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій до суб'єктів господарювання застосовуються фінансові санкції. Хочу зупинити увагу на таких основних моментах, які, тому що там перелік досить такий об'ємний, але на найбільш поширених порушеннях, скажімо, це відповідальність за проведення розрахункових операцій з використанням реєстраторів розрахункових операцій на неповну суму вартості, за непроведення розрахункових операцій через реєстратори розрахункових операцій з фіскальним режимом роботи та, зокрема, за невидачу відповідного розрахункового документу, наявна відповідальність у розмірі 10% вартості проданих товарів з даного переліку, товарів проданих з порушенням, скажімо, коли це вчиняється вперше. Коли вже повторно, кожного наступного разу, такий суб'єкт господарювання сплачує, підлягає фінансові санкції в розмірі 50%. Але тут увага, тому що з 1 січня 2022 року штрафні санкції будуть збільшені до 100 і 150% відповідно. Ще хотілося б звернути увагу на те, що застосування також фінансові санкції застосовуються при здійсненні розрахункових операцій, реєстраторів розрахункових операцій, конструкцію чи програмне забезпечення яких внесені зміни, які не відповідають відповідним документаціям виробника. І тут відповідальність буде значно більшою. Це буде в розмірі 300 неоподаткованих доходів мінімумів громадян, що складає 5100 гривень. Тобто тут відповідальність досить така, скажімо, вже масштабніша. І окремо суб'єкти господарювання несуть відповідальність, встановлено положеннями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це стаття, зокрема, 155 з позначкою 1 за порушення проведення розрахунків у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Ну, там для осіб, які здійснюють розрахункові операції, це вперше незначний штраф, там в розмірі до 80 гривень, для посадових осіб до 170, а вже повторно протягом року, якщо такі порушення мають місце, то штраф для осіб, які здійснюють, тобто продавці, касири, так, це складає штраф максимум 170 гривень, а для посадових осіб дана сума вже 340 гривень. Ну, на даний час інформація така щодо штрафів. Я, до речі, хочу додати, що значний штраф, оцей, що був зазначений в розмірі 300 неоподаткованих мінімумів, він складає 5100 гривень. Але він застосовується саме по підакцизній продукції. Тому що підакцизна продукція, вона є найбільш вразлива. І тіньовий саме ринок по цій категорії товарів,
товарів досить великі, і тому саме дотримання цієї внесення і відображення кодів товарів по підакцизній продукції і невиконання цього обов'язку призводить до такої значної штрафної санкції. Питання надійшло, поки ми з вами розмовляємо у студії. Чи будуть податківці користуватися цим та здійснювати навали на середній та дрібний бізнес? Я хочу сказати, що на сьогодні в нас встановлений мораторій на будь-які види перевірок, оскільки дотримання касової дисципліни – це є фактична перевірка. І на сьогодні ми здійснюємо, поки не завершиться карантин, я думаю, що цей мораторій знятий не буде, а перевірки в нас здійснюються лише по дотриманню касової дисципліни по підакцизних товарах. Станом на сьогодні, як працює Європа і чи беремо ми цей досвід саме звідти? До речі, коли я готувалась на ефір, ми досить мало читаємо інформації, що там в європейських країнах, тому що все треба брати не гамузом, а відповідно перекладати на ті реалії, в яких ми працюємо, і на ту економіку, яка є в нас. Більшості європейських країн також пішли методом фіскалізації, але вони, так само як і в нас, були прийняті певні обмеження, які розповсюджуються на суб'єктів господарювання. Ну, прикладом таким, досить яскравим прикладом, це є Швеція, яка використовує, застосовує фіскалізацію і досить високий рівень розвитку цієї країни. Ми можемо лише надіятись на те, що все-таки буде позитив у застосуванні реєстраторів розрахункових операцій. Можливо, будуть якісь напрацювання і будуть прийняті рішення, тому що на сьогодні є ряд законопроєктів, які відтерміновують знову застосування реєстраторів розрахункових операцій. Але я хочу сказати, що цей рік, який давався суб'єктам господарювання на відтермінування, він повинен був позитивно вплинути на застосування і програмних реєстраторів. До речі, в нас на сьогодні більше 900 таких програмних реєстраторів зареєстровано. Отже, бізнес все-таки використовує ці безкоштовні програми, які надає Державна податкова служба. На них можна експериментувати, використовувати їх для того, щоб навчитися їх користуватися. Якщо бізнесу буде надана можливість ще на рік відтермінувати застосування, то я думаю, що вони повинні провести це з користю і навіть ознайомитись з тим законом, який буде регламентувати їхню діяльність в контексті застосування реєстраторів розрахункових операцій, а не чекати, що в подальшому знову буде це відтермінування. Розкажіть, будь ласка, послідовність етапів, які потрібно здійснити суб'єктам господарювання для того, щоб встановити касовий апарат. Коротко. Взагалі, можна сказати, що є три складових по реєстрації касового апарату. Це виробник, який виготовляє, він же може бути постачальником і сервісна служба, яка обслуговує цей касовий апарат. Якщо вам тяжко обрати касовий апарат, тому що для цього треба обов'язково обирати апарати, які внесені в державні реєстри, ви можете звернутися до сервісної служби, вони допоможуть вам обрати апарат, який для вас більш оптимальний буде для вашого виду діяльності, ви заключите договір на обслуговування, тоді сервісна служба несе відповідальність про внесення номенклатури товарів і роботи вашого касового апарату. До податкової подається заява і, відповідно, уже інші моменти, які пов'язані з касовим апаратом, вже здійснює сервісна служба. Ми реєструємо, ми вносимо їх в певний реєстр і в нас йде відлік уже після реєстрації про те, що цей касовий апарат використовується. Дайте, будь ласка, кілька порад для середнього та малого бізнесу. Ну, я вже трошечки сказала, що нас завжди бізнес лякають штрафи, які застосовуються до суб'єктів господарювання. Якщо ви будете озброєні знаннями і тими діями, алгоритм дій, який вам треба зробити, і ви його дотримаєтесь і зробите, тоді наслідків щодо застосування штрафних санкцій і
ну, такої негативного відношення до Державної податкової служби у вас наразі не буде. Тому треба трошечки підчитати законодавство, і це не буде тоді страшними, читаючи інтернет, страшилки по застосуванню реєстраторів розрахункових операцій і міфи, які вже протягом 2 років блукають між суб'єктами господарювання. І ці міфи ми спростовуємо. У нас досить багато інформаційної кампанії є в контексті повідомлень, різних моделей, різних алгоритмів реєстрації і реєстраторів розрахункових, і як альтернатива програмних реєстраторів розрахункових операцій. Просто треба трошечки почитати нормативку для того, щоб потім можна було працювати. Алла, декілька слів від вас, нашим глядачам. Ну, а я хотіла б доповнити тоді і сказати, якщо у вас немає можливості почитати нормативні правові акти чи розібратися в них, то завжди треба що робити? Звертатись за кваліфікованою допомогою до юристів, адвокатів, які 100% допоможуть розібратися в всіх питаннях, які будуть виникати. Що ж, дякую вам за розмову. Це була програма «Ваше право», і сьогодні ми говорили про реєстратор розрахункових операцій. Нашими словами, касові апарати. Пам'ятайте, що з січня 2022 року встановлення касових апаратів буде обов'язковим для всіх сфер господарської діяльності. Що ж, до нових зустрічей та нехай щастить!